Добрий ранок, студія. Добрий ранок, телеглядачі. Пане Володимире, який цей ранок у вас, де перебуваєте, які маєте для нас новини? 4-та бригада Національної гвардії Рубіж і батальйон «Свобода» продовжують виконувати задачі на східному напрямку. Ситуація залишається вже там котрий місяць, там, на жаль, вже більше року триває війна, і підрозділи оперативного призначення, підрозділи націоналістів «Свобода» виконують задачі на більш гарячих напрямках, і щодня це відбуваються бої, щодня обстріли, щодня, тобто немає такого розуміння, ніхто особливо не слідкує за тим, який час доби. Ну, єдине, що це змінює, які коптери використовують, чи з тепловізорами, чи ну, звичайні денні, чи це так само, ну, видно. Це міняє тактику бою, але насправді вже там ніхто не слідкує, який день, який там тиждень, яка дата, який день, ну, там робочий, не робочий день тижня, тощо, тощо, тому що це є постійні бої, постійні обстріли, постійні сутички, постійне чергування, постійне очікування штурми ворогу, тому кожен боєць, кожен солдат, кожен артилерист, кожен офіцер на своєму місці постійно 24 на 7, як то кажуть, цілодобово готовий відбивати атаки ворога і виконувати свої задачі. Тільки бачимо ворога, по ньому наноситься вогневе ураження. У нас вже серпень та 2023 року. Якщо порівняти з серпнем 2022 року, що змінилося, в принципі, от в війську, що змінилося зараз в ситуацію? Чи стало легше хоч трошки? Жодним чином, на жаль, легше не стає, тому що ця війна йде на виснаження, війна, де окупант задіє всі свої ресурси, всі свої потужності, де українська армія з усіх сил відбиває атаки, де при найменшій можливості, там, де дозволяє тактична, стратегічна ситуація, там, де відповідні плани військового командування намагаються звільняти колись втрачені позиції, посадки, села, населені пункти, тому що це все є наша земля, і ми маємо максимально прагнути не тільки вбивати ворога, а там, де ми його бачимо, це безумовна задача. Це і задача звільняти наші території крок за кроком, метр за метр, 100 метрів за 100 метрів. І зараз ініціатива за українською армією. В загальному, так, ну, якщо подивитися, ті самі окопи, ті самі озброєння, ті самі боєприпаси, ті самі патрони. Дійсно, нам західні партнери набагато більше вже дають і артилерії, і техніки, і так далі. Але війна та сама, як і рік назад, як і півтора роки назад, тому що це йде війна на виснаження, війна усього проти усього. І що змінилося? Змінилося те, що Україна більше ніж майже 2 роки тримає навалу цієї орди. Те, що вдуматися, коли там країна в 3-4 рази менше за окупанта здатна такий довгий час тримати навалу, більше того відбувати позиції, адже кожна звільнена посадка, кожні 100 метрів пройдені нашими силами оборони, нашими побратимами зі Збройних сил України, з інших підрозділів, кожен крок вперед, будь-то битий орк або будь-то звільнена територія, це показуємо про те, що ініціатива за українською армією, за силами оборони. І в цій війні має тільки одне – дух, сила духу, сила ідей і правда. Правда те, що це наша земля, правда те, що тільки ми маємо закінчити цю війну нашою перемогою. Пане Володимире, Юрій Саратюк, якого ми з вами добре знаємо, політик, депутат попереднього скликання, сьогодні боєць так само штурмового полку, який воює з самого початку війни, він каже, що в нас на початку цього повномасштабного вторгнення суспільство розігрівали ідеєю про те, що в нас завершення війни дуже близько, ну максимум рік протриває. І це було дуже шкідливою насправді ідеєю, тому що воно сьогодні привносить багато розчарування і зневіри для багатьох. Ну, обіцяли, що ж 2-3 тижні, потім місяць, потім навесні будемо вже в Криму і так далі, тому подібне. З іншого боку, зараз інша почалася крайність, можливо, це коли нас починають лякати тим, що війна затягнеться на роки, десятиліття взагалі і так далі. От на вашу думку, що теж, в принципі, не додає сильного оптимізму. І ось він також дає свій окопний прогноз, як він каже, Юрій Сиротюк, коли ця фаза війни завершиться найважче. А от як вам зараз виглядає? От ця фаза війни на виснаження, дуже жорстоко і з великими втратами, як довго вона триватиме?
Я прекрасно розумію, що вся українська нація, весь народ хоче пошвидше отримати перемоги, тому що да, відчувається певна втома, відчувається особливо після тих прогнозів, про які ви кажете. І ще там спочатку війни один псевдо там діяч, не хочу називати, запевняв взагалі, що війна закінчиться за 2-3 тижні. І ну, насправді ніхто не знає, коли вона закінчиться. Знає тільки один, напевно, диктатор, бункерний дід, і то, напевно, ну, він робить все для того, щоб не отримати свою поразку, хоча вона буде неминуча. Неминуча, рано чи пізно його, він понесе відплату за ті злочини і буде покараний за ті злочини, які вчиняв, вчиняє. І ну, справедливість рано чи пізно буде. Питання, коли закінчиться війна, все залежить від того, як сильно кожен з нас і наближає закінчення цієї війни. А закінчення цієї війни може тільки бути в одному випадку. Тут немає бути, не може бути там якихось інших варіантів, якихось третіх варіантів. Тут має бути тільки один варіант – це наша перемога. Тому що все інше буде означати нашу поразку і таке, так чи інакше, наше знищення. Чи по шматочкам, чи планомірно, чи одномоментно, чи розтягнуто на роки, на десятиліття, як це вже було не раз в історії України. Але будь-який інший варіант, окрім нашої перемоги, це буде означати наше знищення. Знищення або поодинці кожного, фізичне знищення кожного українця, кожного, хто має паспорт громадянина України. Якась там асиміляція, те, що дуже негарні інформації з Маріуполя, коли зруйновані будинки українців, там, де жили українці, заселяють, просто ну, роблять геноциди, коли змінюють там, ну, переміщення народів роблять окупанти. Тобто і ці моменти ми маємо чітко розуміти, що наша, це є наша відповідальність. Війна закінчиться тільки тоді, коли ми поставимо одну велику таку точку на троні цього диктатора коли це буде? Все залежить від того, як кожен буде викладатися, кожен. Значить, недостатньо зараз сил, недостатньо зараз ресурсів, недостатньо всього того, що ми маємо для того, щоб прямо зараз по щелчку пальця там закінчити війну, отримати перемогу. Треба ще більше працювати, ще більше військовослужбовців, ще більше добровольців, ще більше техніки, ще більше боєприпасів, ще більше артилерії. І я вже там не хочу перелічувати, тому що це займе годинами. Що ще треба? Ну, в нас налаштоване суспільство зараз на те, що ми чекаємо новин, знову ж таки, ну, на про просування, про те, що ми просуваємося кожного дня. Ну, теж на тій самій новинарні, де, до речі, Юрія Сиротюка читав інтерв'ю, дуже добре написав, Дмитро Лиховій взяв інтерв'ю, теж сам ветеран війни, про те, в одного з командирів, Романа Кулика, з 206-й окремий батальйон 241-ї бригади ТРО. І він пише, він каже про те, що його моральний кодекс як командира, це якщо треба втратити 100 метрів території, але зберегти людей, він буде відступати. Для того, щоб зберегти людей і назад повернутися і просунутися ще далі. Чи цей принцип, моральний кодекс, вам так само є, ви його поділяєте, і чи він завжди дотримується на війні, чи всі командири розуміють цього. Тобто той, кого ми вирішили не згадувати, він, зокрема, в останньому своєму записі-дописі, той, який обіцяв нам перемогу за 2-3 тижні, а тепер каже, що ви всі дурачки, після війни я буду на яхті відпочивати і їсти омарів, а ви як були ідіотами, так і залишитеся, якщо доживете. Ну, дякуємо за чесність, звичайно. Так от, він каже, що тепер на фронті маса всяких командирів-м'ясників, які не жаліють людських життів і на цьому висловлюють нагороди. Чи це правда? Я не можу казати про якісь підрозділи. Мені відома та ситуація, яка є в нашій бригаді, в нашому батальйоні, тобто те, що ми бачимо. І те, що я бачу, там спілкуюся з іншими побратимами, з іншими підрозділами, то можу вас запевнити, що це, знову ж таки, світоглядова війна, тому що для нас кожен боєць – це найвища цінність, і ми маємо берегти кожне життя кожного українця, кожного українського героя. Для ворога їхній солдат – це там ресурс, який дешевший, ніж боєприпас, ніж бронетехніка. Їм прості
простіше там пустити якусь групу копачів чи групу ванік розміновувати, ніж застосовувати якусь там техніку, якусь спеціальне обладнання. Ну, тобто, ну, інколи те, що ми бачимо, просто не вкладається в розуміння, як вони ставляться до своїх солдатів. Але це вороги, це мішень, це в першу чергу мішень, яку треба знищувати. Тому чим швидше і більше ми знищуємо цих мішеней, тим, ну, ж таки, більше наближаємо перемогу. Ну, так от, наостанок запитаю. Є в нас офіційний підрахунок 250 тисяч втрат росіян в цій війні від початку вторгнення. Скільки ще треба для того, щоб вони зупинилися, на вашу думку? Знову ж таки, невідомо мені, тому що, ну, можна відповісти ще 140 мільйонів, можна відповісти, там, що втрати там 25 разів менше розвалила Радянський Союз, можна порівнювати втрати ворога, там, якщо порівнювати з втратами під час Другої світової війни, але знову ж таки, це не до імперії, не до диктатор, це не до імперії, яка там навіть в порівнянні не йде з Радянською імперією, найбільшим злом в історії там людства, але він теж не може зібрати таку ж армію, не може мотивувати, не може заставити своїх ванів і своє то стадо так само прагнути якоїсь там війни, там перемоги в тій війні, участі в тій війні. Тому тут складно говорити. З кожним видом вбитим ваньким російська армія втрачає боєздатність, втрачає сили. І це видно, тому що, знову ж таки, на багатьох ділянках ініціатива складними, маленькими кроками переходить до української армії. Тому треба просто робити свою роботу, максимально робити кожному українцю, там не дивитися на календар. Там всі розуміємо, що хочемо пошвидше закінчення війни, пошвидше української перемоги, але просто щодня дивитися просто, а що я ще можу зробити, що можна ще зробити для української перемоги. І я сподіваюся, ми навіть не помітимо, як вона відбудеться, коли будуть руїни Кремля. Ну, на самий останок, що запитаюся, зараз ми всі дивимося за скандалом навколо цих центрів комплектації з корупцією, про яку каже президент Зеленський, власне, в цій справі. В справі мобілізації, про ухиляння достатньо масово від мобілізації. На вашу думку, яка нам мобілізація потрібна, в яких обсягах, чи зараз існує брак в людях? Ну і водночас бачимо ситуацію, коли, наприклад, третя окрема штурмова бригада взагалі відмовляється від мобілізованих своїх лавах, тому що не вважає їх, очевидно, достатньо мотивованими і набирають тільки добровольців. Яка от ваша позиція? Кожен. Українській армії потрібні в першу чергу добровольці, які свідомо йдуть на захист України. Звісно, коли півтора роки війни, на жаль, ми несемо втрати. На жаль, багато військових виснажуються, отримують поранення, просто виснажуються, роблять старшими, здоров'я втрачають. І треба заміна, треба ротація, треба і збільшення потужності, збільшення чисельності там. І багато. Тому мобілізація має відбуватися так, що прийти усвідомлення до кожного українця, до всього народу, до всієї нації, що воювати доведеться кожному. Тому що українська нація для того, щоб перемогти, для того, щоб закінчити цю війну, для того, щоб вижити в кінці кінців, для того, щоб не втратити себе, не втратити свої міста, свої села, свої сім'ї. То українська нація, український народ має перетворитися на одну велику армію. Одну велику армію, де кожен знає своє місце, де кожен працює, де кожен готовий підмінити побратима, де кожен готовий підмінити свого і свого сусіда, який пішов там 2 роки назад в армію на війну, і продовжувати цю боротьбу.